Слава Богу, сідайте, будь ласка. Дорогі служителі, я дуже рада вас вітати. Сьогодні чудовий час, коли ми збираємось разом, ми можемо разом молитися, разом Богу поклонятися, вчитися, переживати Господа в єдності. І зараз у нас буде така практична частина, як консультувати людей. Брати, сестри, зараз час нелегкий, і дуже багато людей, вони потребують, щоб їм допомогли морально, щоб їм допомогли порадою. Дуже багато проблем, люди звертаються до нас. І я хочу сьогодні підняти цю таку важливу тему, практично, щоб ми могли подивитися, як ми можемо консультувати людей. Наш Господь Ісус був майстром консультації. Він міг розмовляти з різними людьми. До нього приходив Нікодім, це був вчитель закону вночі, це була дуже поважна, розумна людина. Ісус знав, як спілкуватися з ним. Ісус зустрівся з самарянкою біля колодязя, він знав, як говорити з жінкою. Він знав, як говорити зі своїми учнями, з Петром, який був в дуже важкому стані. Ісус три рази запитав, чи ти любиш мене, і таким способом він підняв Петра знову. Ісус Христос, він знав, як з ким говорити, він знав серця людей. І коли він їх консультував, то він завжди давав людям вихід. І я вірю, що ми також можемо навчитися в Господі так спілкуватися з людьми, щоб їм показувати вихід. Я хочу зараз поділитися одним з методів, як він народився, хоча вже дуже довго несу пасторське служіння, і за свій за час я спілкувалася вже з сотнями людей, але зараз таки в нашому житті є така поважна для мене особисто час, коли ми навчаємося в такій спеціальній школі, де вчать нас, як допомагати людям, як спілкуватися, консультувати людей. І нам дають дуже багато інформації. Це дуже класна школа, дуже потужна. І нас там загружають багато інформації, різні випадки. От якщо тривога у людини, так говори, якщо проблеми, так говори, депресія, так. І там багато вчать. Але знаєте, оце як тільки я починав проповідувати, починається. Ну що таке? На центральному служінні на першому потоці все раз, ну, на силу вимкнули. Брати, сестри, вимкніть, будь ласка, щоб нічого нас не... Бо я буду розказувати вам конспект, як перемогти тривогу. Чесно. Добре. І я, знаєте, з усього цього для себе зробила такий план-конспект, як допомогти людині розібратися, от, знаєте, максимально вже в першій зустрічі, щоб людина могла зрозуміти і вихід, як їй далі жити. І знаєте, я хочу декількома секретами поділитися. Перша, знаєте, перш чим буду ділитися, скажу так, тепер я йду на бесіду з людьми, як на якусь цікаву пригоду, я вам чесно скажу. Я йду так, знаєте, руки потираю. Мені цікаво, що зараз буде. І я вам скажу, що йду з бесіди дуже задоволена. І аж хочеться з людьми спілкуватися, хочеться людям допомагати. Іду на бесіду обов'язково з листочком. Без листочка не йду. Бо тут весь секрет в тому, щоб у тебе був листочок в руках. Бо людина може тебе послухати, кивати головою і забути все, що ти їй казав. А тут я записую, а потім в кінці бесіди дарую людині цей листочок. І вона йде, і в неї все прописано, що ми з нею говорили. Зразу людину попереджую, що це займе час приблизно 40 хвилин. Хоч намірюваюся з нею бесідувати десь біля часу, не вийде менше. Я кажу, плюс-мінус годину це займе. Але я кажу людині хвилин 40, щоб, знаєте, мати такий для себе час для маневра. Бо там затрималися, ну, в середньому буде година. Ми вітаємося, дуже щиро, дуже по-доброму привіталися, помолилися. Боже, пролий світло, дай вихід. І потім починається вже оце така конспект з листочком. З чистим листочком йду. І тому зараз побачимо план, да, план. Я вам зараз все поясню. Перше, я людину питаю, скажіть, будь ласка, з якою проблемою ви прийшли? Чи з якою ситуацією ви прийшли? І людина мені починає розказувати. Ну, якщо чесно, ви знаєте, як люди бувають розказують. Сумбурно щось розказують. Моя задача буквально в двох-трьох реченнях записати цю проблему. Я так і пишу при людині, я кажу, давайте ми запишемо, ваша проблема,
Я правильно вас зрозуміла? Оце, оце і оце. Вона каже, так, правильно. Тобто я з усієї цієї кучі вибираю таке зерно, буквально 2-3 речення, щоб озаглавити, що це за проблема. Я її записала. Наприклад, розвалюється сім'я, немає спілкування з дітьми. У мене там то-то-то. Записали. Я кажу, добре. Записали ситуацію. Це таке, знаєте, зверху на листочку. Кажу, добре, ідемо далі. Ідемо й далі, брати і сестри. Я раніше ніколи так людину не питала. Я кажу, скажіть, ваші цінності. Я думаю, ну навіщо питати людину про її цінності? Але, брати і сестри, я скажу вам, що раді своєї цінності людина може і в чомусь поступитися, вона може в чомусь пожертвувати, вона в чомусь може себе смирити, якщо це для неї цінно. Я, наприклад, питаю, скажіть, ваша сім'я є для вас цінністю? Вона каже, так. Ваш чоловік є цінністю для вас? Так. Якщо людина каже ні, то я вже розумію, що зараз все, що я буду пропонувати, а наприклад, чоловік чи дружина не є цінністю, то людина послухає, але нічого не зробить. Я кажу, добре, скажіть, Бог і служіння Богу – це є цінність для вас? Так. Наприклад, робота – це цінність для вас? Так. Друзі – це цінність? Так. Добре, написали, мої цінності. Знаєте, для чого це? Щоб я зрозуміла, з якою людиною я спілкуюся. Що в неї всередині, що дійсно є для неї цінним, і на основі цього вона може в чомусь себе смирити. Третє, я кажу, добре, ми розібралися, ваша ситуація, ваші цінності. А тепер скажіть, давайте напишемо, моя ціль. От чого ви прагнете досягнути? Ви мені розказали вашу проблему, а розкажіть ціль, якої ви вже бачите вирішення проблеми? Якщо чесно, у людей буває, спочатку їм треба подумати, бо проблему вони знають. А от вихід вони не бачать, вони не знають, до чого вони хочуть прийти. Вони думають, а потім я можу навіть їм підказувати. Скажіть, що хочете в своїй сім'ї? От ви сказали, проблема в сім'ї. Якою ви бачите свою сім'ю, от сім'я вашої мрії? Чого ви хочете досягнути? Людина мені каже, я це записую. Після того, як ми записали мою ціль, брати і сестри, я питаю, варіанти рішення. От дивіться, ви зараз побачите варіанти рішення, бачите, там є 1, 2, 3, 4, 5. Знаєте, що я робила раніше, брати і сестри? Це я людям казала, які там 3, чи 4, чи 5 варіантів людина може вибрати. Це я людині казала. Але я недавно отримала для себе дуже сильне відкриття. Знаєте, в чому було це відкриття? Мій Вадим, мій чоловік, колись спілкувався з одною жінкою, в неї були важкі ситуації з чоловіком, і він там мене в приклад ставив. Ось що ти тут жалієшся, ти подивися на мою Таню, як я пив з неї кров, а вона мене терпіла, а вона там то робила, і ото вона робила. А ця жінка на нього дивиться, знаєте, що каже? Я не Таня Кєба. І знаєте, він прийшов такий, вона сказала таке, я кажу, так це ж правда, вона не Таня Кєба. В неї зовсім інший характер, в неї зовсім, може, інші цінності, в неї зовсім інший досвід, в неї вона зовсім інша людина. Те, що робила я, це не факт, що вона це зробить. І, брати і сестри, коли я тепер спілкуюся з людьми, то не я людям кажу варіанти, бо я скажу їм свій досвід, я скажу їм своє бажання, але нема більшого експерта мого життя, чим я сама. Ви мене розумієте? Немає більшого експерта у цієї людини, яка сидить напроти мене, чим вона сама. Вона знає, на що вона здібна. Вона знає, що вона зможе зробити, а що не зможе зробити. Вона знає. Бо я їй можу сказати, що зробити, вона мене послухає, піде і так не зробить. Чому? Вона не знаходить в собі сили це зробити. Вона противиться цьому. І от я їй кажу, добре, дивіться, ми подивилися вашу проблему чи ситуацію. Ми побачили ваші цінності, це багато про вас каже. А тепер давайте побачили ціль, а тепер варіанти. Як ви думаєте, як ви можете до цієї цілі прийти? Ану давайте подумайте, які у вас є варіанти, що ви можете зробити? Брати і сестри, і коли я це кажу, то я враховую, що будуть неправильні варіанти. Неправильні. Наприклад, людина каже, у неї проблеми в сім'ї, вона каже, перший пункт, розлучення. Я кажу, добре, ви записали це як варіант? Так, хорошо, пишіть розлучення. Друге, значить, я буду за сім'ю воювати. Добре.
Третє, я буду робити то-то. Добре. Четверте, я піду, але не буду розлучатися. Хорошо. І знаєте, що я оставляю завжди запас? Варіант останній – залишити все, як є, нічого не міняти. От ми записали варіанти, брати і сестри. А потім, знаєте, що я у людину питаю? Бачите, це плюс-мінус. Я питаю, добре, а давайте ми подивимось зараз на плюс-мінус кожного варіанта. От ви кажете, що є варіант у вас розлучитися. Ви зараз на емоціях, ви це допускаєте, що ви можете це зробити. А давайте ми зараз подивимось плюси і мінуси цього варіанту. Брати і сестри, знаєте що? Людина починає думати. Вона, знаєте, про що думає? Про наслідки цього варіанту. Це не я їй кажу про наслідки, вона починає думати. І людина, знаєте, що мені відповідає? Плюс. Ну, да, мені на перших порах стане легше, він не буде над мною знущатися. Хорошо, це єдиний, кажу, плюс. А давайте мінуси подивимось. І вона каже, я буду самотньою, добре. Друге, діти будуть без батька. А я це все записую. Третє, ой, не факт, що я знайду собі краще наступний раз. Я ж можу ще гірше знайти, я кажу, прекрасно. Давайте, я знову це пишу. І знаєте, і людина починає сама думати, аналізувати, і вона дивиться на ті наслідки, які її в цьому варіанті вона отримує. Знаєте, коли ми записали це, кажу, хорошо, давайте тепер подивимось, ви боретеся з сім'ю. Які мінуси? Да, мінус такий, а які плюси? І знаєте, вона плюс в тому, плюс в тому, плюс в тому. І знаєте, я кажу, хорошо, залиште, як є. О, ні, значить, плюс в тому, що мені не треба буде напрягатися, думати, що рішати, але мінус то-то-то. І знаєте що? Потім вона дивиться на це. Брати і сестри, чесно вам хочу сказати, вона сама відповідає собі на свої запитання. Вона бачить, ні, розлучитися – це не факт. Да, це моя емоція, я хочу це зробити, щоб заспокоїтися. Але воно в ітогі, по ітогу, воно не буде для мене нічим хорошим. Воно не скінчиться для мене хорошо. І людина починає думати, людина починає приймати рішення. А я тільки допомагаю це зробити. Допомагаю це зробити. І коли ми записали ці варіанти, ми бачимо, є варіанти взагалі неприйнятні. Я кажу, давайте подивимось. От подивіться, реально, який варіант біблійний, це Бог за цей варіант. І дійсно, ви подивіться, ви самі бачите, скільки плюсів в цьому. Бачу. Це не я її переконую, а вона сама знаходиться. І знаєте, ми бачимо наступне, це посильні кроки. Тоді я питаю людину, добре, це дуже гарний варіант. А які ви можете посильні кроки вже почати робити? Як ви думаєте? От маленькі. Маленькі, але вже сьогодні можете почати. І знаєте, люди кажуть, брати і сестри, різні речі. Кожен розказує щось своє. Одна жінка, недавно ми спілкувалися, вона каже, я перший варіант, коли прийдуть отакі думки до мене погані, я буду їх відсікати. Я кажу, отлічно, відсікати думки. Другий варіант, стримувати свій язик, був дуже довгий. Я кажу, отлічно, стримувати язик. Третій варіант, що робити? Третій варіант, мене там підтримують мої подружки в цьому, не приймати. Отлічний варіант. І знаєте, людина вистраює посильні кроки, які вона сама може, вона відчуває, а я її ще перепитую, ви зможете це зробити? Вона каже, я зможу це зробити. А якщо б я їй сказала, що робила я, вона б сказала, ні, ну це ти так зробила. А в мене не буде скільки сили це зробити. І знаєте, я її в процесі трошки похвалюю, якщо вона правильне рішення приймає. Якщо неправильне, ти можеш коректувати. Але це, знаєте, співпраця з людиною. Співпраця. Людина приймає, знаєте, вона вчиться приймати рішення і нести за них відповідальність. Але, брати і сестри, знаєте що? Я ніколи раніше не робила. Останні, ви бачите, мій ресурс. І я пишу на бумажці. Після того, як написали посильні кроки, я пишу на бумажці. Мій ресурс. Що це таке? Це те, що тебе наповнює. І я їй кажу, дорога сестра чи дорогий брат. І брати і сестри до мене приходять. І я їй кажу, послухайте, все, що ми писали до цього, ці посильні кроки, це те, що ви будете робити, напрягатися, може через себе переступати, вам буде важко, це те, що ви будете віддавати. А скажіть, а є щось таке в вашому житті, що наповнює вас, що робить вас щасливим, що приносить вам радість, що оновлює вас? Давайте ми це зараз перечислимо. Це те, що буде, ну, щось, якийсь плюс вам давати, а не тільки брати з вас якусь енергію, щоб ви послужили. І знаєте, перше, я зразу кажу, перше, я вже прописала його, це відносини з Богом. Я кажу, дорогі брати, дорога сестра, повірте, самий великий ваш ресурс – це відносини з Богом. Якщо у вас будуть відносини з Богом, ви все це переможете, що ми зараз писали.
Якщо ви боретесь зараз за свою сім'ю, то знаєте, для вас відкриття від Бога, якесь біблійне слово, воно буде для вас опорою. Ви станете і переможете. Тому перше – це відносини з Богом. Але не тільки це. Що ще вас наповнює? І тут починається, брати і сестри. От тут я просто сижу і знаєте, кіно дивлюсь. Хтось каже, їздити на машині. Отлично. Для когось це страх і ужас, а для когось це, знаєте, душа відпочиває. Отлично. Для когось книжку читати, для когось гуляти, для когось в зал піти, для когось ще щось зробити, з подружками поспілкуватися. Тоді я людині раджу. Зробіть це. Робіть це регулярно. Буде момент, коли ви будете віддавати посильні кроки. Але знаєте, нехай в вашому житті будуть моменти, які і вас наповнюють, які роблять вас щасливими, які просто служать і духу, і душі, і вашому тілу. І знаєте, коли ми це все роздивилися, знаєте, що я бачу? Чесно вам скажу. Я бачу, що у людей в очах якесь є прояснення, якийсь є вихід. І цей вихід не нав'язаний мною, а ми разом винайшли цей вихід, і людина бачить, що це її проект, що вона може і вона хоче це зробити. Після цього ми молимося, і я людині кажу, послухайте, якщо у вас щось буде не получатися, от ви спробуйте це, у вас буде не получатися, ви завжди можете зі мною знову зустрітися чи зателефонувати, і ми далі продовжимо з вами бесіду. І знаєте, була одна, тільки одна за цей час, одна сестра, яка мені написала і сказала, я стараюся все робити, як ми з вами написали, отут, як ми з вами вирішили. Але мені дуже важко, чоловік щось не хоче мінятися, знаєте. Я їй кажу, я й пишу, я кажу, послухайте, не націлюйтесь на спринт, націлюйтесь на марафон. Ми з вами правильне рішення написали, робіть це зерно, яке ви сієте, обов'язково буде плод. Тільки націльтесь на марафон. Добре? Вона написала мені добре і більше не зверталася. Бачу, вже ходять вдвох знову за ручки. Слава Господу, чоловіку. Брати, сестри, і коли ми молимось, я їй даю цю бумажечку, цей листочок, і кажу, якщо щось призабудете, зможете завжди подивитися, нагадати собі. І таким чином проходять консультації. Я, що чесно, отримую задоволення. Кожен раз іду і просто розумію, я не всезнайка, мені не треба все знати. Мені просто треба людині допомогти з цим розібратися. І мені цікаво, і людині корисно. І зараз, перед тим, як ми будемо молитися, я хочу прочитати місце з Біблії. Це написано в 1 Солунян. Другий розділ, 6-8 вірш. Брати, сестри, написано, ми не шукаємо слави людської, це апостол Павло каже, ні від вас, ні від інших, хоча маємо силу з'явитися з достоїнством, як Христові апостоли, але ми були лагідними серед вас, подібно тому, як годувальниця пестить своїх дітей. У такому сердечному устрімлінні до вас ми хотіли передати вам не тільки Боже Євангеліє, але й душі свої, тому що ви стали дорогі нам. Брати, сестри, знаєте, я тут підчеркнула, лагідними серед вас, подібно тому, як годувальниця пестить своїх дітей. От слово «пестити» буквально означає піклуватися, виявляючи любов, голубити, ніжити, леліяти. І знаєте, я побачила, брати, сестри, люди потребують доброти. Особливо зараз люди потребують доброти. Якщо ми будемо з добрим серцем, ось таким бажанням, з такою любов'ю голубити, ніжити, лаліти і служити людям, вони прислухаються до нас, їхнє життя буде змінюватися. Амінь. Давайте ми піднімемось і, знаєте, ми помолимось. Нехай Господь дарує нам свою доброту. От просто доброту до людей. Щоб якщо ми будемо служити їм, консультувати їх, ми будемо просто спілкуватися з людьми, щоб ми робили все з добрим серцем, як годувальниця. І щоб ми мали від Бога мудрість допомогти людям знайти вихід. Дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе, і ми знаємо, що Ти дуже нас любиш. Що Ти, Господь, не докоряєш нам в усіх наших помилках, а Ти просто допомагаєш нам розібратися. Ми просимо, дай нам Твоє серце. Ми сьогодні дивимося на Тебе, Господь Ісус Христос, на Твою доброту, на Твою милість, на Твоє терпіння і довготерпіння. І ми просимо, дай нам, Господь, таке відношення до людей. Господь, дійсно, щоб ми могли їх голубити, ніжити, леліяти, щоб ми могли говорити з ними по-доброму, щоб вони бачили в нас підтримку, щоб ми могли в самих складних ситуаціях життя показати людині вихід, щоб вона це зрозуміла, щоб вона, Господь, змінила своє життя і була щасливою. А нам, Господь, дай серце годувальниці в ім'я нашого Господа Ісуса Христа.
Амінь. Нехай Господь вас благословить. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.